Запускаю. Аж внизу. Далеко. Далеко. Супер, супер. Аж внизу, аж отут. Так, дым ще раз. Ніби чисто. Лоудаутик. У мене лоудаутик. Спочатку лоудаут. Далеко, де ні? Ні, не далеко. Нормально, нормально. Тут нікого нема. На стадіоні. Чуть далі. Понял. Та пофіг, якщо лупою більше, лупою менші папки вже є. Все. Ого. А ти один ящик? Да, один тільки. Супер, ну, наче він наїбав. Все, let's go. Все, встигаємо. І на магаз можна потім буде зразу. Two supply boxes secured, one remaining. Ну я хз. Ти ж удав взяв. Та й якась пушка була цікава така, я думаю, можу попробувати. Чекай, може селфер-вайп якийсь взяти, чекай. Давай підбіжимо. Вапки. А, на магаз? Да-да. Хоч селфер-вайп якийсь би. Селфер-вайп, оп. В тебе є селфер-вайп? Ні, тут нема. А, тільки що купив. Та, я тільки що купив. Тут нема по дефолту. Ну там десь спереду зліва стріляють, звісно, але тут далеко таке враження. У мене ще є пресіжен, якщо. Якщо піднятися. Come on, girl, let me go in. Going to the dagger, let me go in. VIP, girl, let me go in. Я знайшов селфер-вайп. Красавчик, шминаємо. Поки шминаємо і рухаємося, потім ще можемо на шелону порухнутися. А як ти піднявся? А ти не любиш снайпер? Там то що не прям. Тут же. Ой, тут типу класно, покинули з двох сторін, причому. Чуєш? Ідемо на лупу, ну його нахер. Come on, girl. До речі, магаз тут хтось був, так що, але... Supply box is located. Move to secure. Так, москіто там. Ну давай, давай, давай порашимося. Давай вже разом, Олег, тут все-таки така гра. Я тут біля. Так, да, давай разом йдемо. Угу, отут типа. Enemy soldier incoming. Так тебе злотить? Піднімаюся. Без неба. Бачу нікого на небі. Піднімаюся на дах. Тут біля тебе. Хорошо. Ніби чисто. Стріляй. А, от, піздів, там де й був. О! Маєш фари? Має, мені не от взяв. О, стріляється прям, бачиш, да? Я його позначу. Тут! Бля, Олег! Олег. Нерв здав. Тут вони були, отут. Я на дах. Зліва стріляю чую, але я на дах, бо тут має бути. Це я кинув гранату. А, ти кинув гранату, я понял.
Ну, ты не прям с дела ебашить. Тут, Олег! Да, ну. Вчера сейчас. Да, вчера, понял? Вчера дах. Я уебы. Короче, я свалил. Я съебал. Я тоже. Шхай, справа. Вот, бачите, вон на карте в одну. Весь. Тут бачу, и тут. И тип скачет здесь. Я бачу. Тип там скачет там, где один тип был на карте. Вот, бачен купил байстейшн. Блять, ну я бы на лиз, если честно. Тут два типа. Понял. Одного попал. Все, бежу. Там шау один, пожай. Может рашен? Давай. Ой, блядь, чекай, мене снайпер зняв с луной пули. Піднімай, Олег, піднімай. Біжу до тебе. Швидше, ми хуєва позицію дуже. Я підняв. Дякую. Блядь, тут позної пулі, снайпер, поняв? Причому я був в диму, якось дуже дивно. Якась хуйня. Як завжди. Красавчик. Ти двох бив зразу? Да, двох. Давай залутаємо. Давай наверх їздимо. А, їх залутаємо? Давай. А там тип скаче. Може бути він, до речі. Вряд ли. Є якась зброя нормальна? Є якийсь противогаз? Нічого нема. Йобаємо нахуй. Зліво. На карту дивись, Бачу. Молодець. Можемо тут, я б тут сидів поки що, якщо чесно. Тобі є фаєр? Да. Супер, чому теж. Візьми, чуєш? Хто ти? Ні. Хтось газ кинув. А тут хуйова позиція, бо ми зверху, вот тип зверху. Ні, я б, знаєш, де сидів, я б сидів на другому поверсі, типа, аля, ну отут, аля. Я б якусь шаміну б кинув, звісно. О, тут є цей комар. Я тут. Чуєш, може перебіжемо? Але ні, подивимось зараз в кого зону піде. Ти певно зрано трохи кинув того москіту. Нам би маску, братанчик. От, типу зліво. О, давай сюди, в цей от вогон. Тут давай. Класно. Але типу зліво, акуратно, бач? А чо вагон, це класно? Ну, тут хороша позиція. Вон є і цей. Вон стріляється, бач? Дось. Сучки. Давай, 15 людей, давай, Лежик. Можем. Ще є зразу, дось, якщо хтось вмирає, зразу, коротше, вертаєш. Гулаг вже закритий, напевно. Ну да. Тут тип був. Дивись, вони всі на дахах сидять, ну, типа, ми їх в кінці хапнемо. Короче, чи в спині, не знаю. Ой, блядь. Давай, може, міняємося, чуєш? Давай міняємо зону. Забігаємо туди. Да. Там типи. Там же типи, братан. Все, поняв. Все, тоді давай, даємо тут бій і біжимо в кінці. Бля, да. Москіту б зарано, бля, от зараз би його запустити, звісно. Да. Чуєш? Іди сюди. Давай, може, тут якось. Вони ж будуть звідси бігти, напевно. Дивись, якщо хтось вмирає, зразу, ну, типу, даєш бій, о, тип, вибігаєш. Бачу. І зразу робиш, викупляєш, поняв? Якщо є можливість, так, бо то потім не буде такої можливості. Викупляєш і піднімаєш той гофлайер, мій, якщо буде, поняв? Або навпаки. З мене теж ще впаде флайер. Олежик, поняв? Принял? Капідет? Поняв. Ідуть. Зліва біжуть. Бачу. Мінус. Добив. Все, не вилазь. Та я ж хотів помогти тобі. Кинули дрон. Він там один був. Все, бачу москіта. Але можна лише його напарити. Сім людей, Олег. Біжать.
Газ, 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 газ. Не спеши. Главное, давай подумаем, куда побежим. Олег. Убил. Давай направо. Олег, за мной. Олежек, давай, давай, Олежек. Живо. Тут я, походу. UAV. Запускаю. Вот, в нас. Запускай. Кинь Precision, кинь Precision. Кидаю. Туда, на ног видишь. А, ладно, пофиг. Похуй. Трошки направо. Да похуй, похуй. Да. Давай, давай, винтер разведай, давай, давай, выходи, выходи, выходи. Я туда тебе маску, пидорасовый, ну ё-моё. Олег, ты кто хуй в зоне? Олег, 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 не рыбайся, Олег, Олег. Олег. Ну ёп. Маски дома, братан. Добре. По газу, по газу. Поскакуем. Так, я помер, я помер. Ты помер. Вони там на дошку другому. Буде піднімати, падай на них. Блядь, та ты сучара ебана! В машине майже вбив. В машине, зліва віта, в машине. Тихо, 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 Варзон. Каже Варзон, який Варзон, Олег? Каже, тихо, тихо, Варзон. Братачик, ти тактика. Я просто впав йому на голову. Ну я. А ти то він вибіг, да, з цього, з грузовика? Так. Я його там покусав теж нормально. Кайф, кайф. Перша катка, да? Да? Перша катка? Та, та, перша катка, походу. Зразу закину на ютубчик, хай обробляю. Я так само. Ellen Beck! Nicely done. Target rich environment out there, yep. А в мене, в тебе, в мене 2К, мене довго обробляє, а в тебе, по-моєму... В мене Full HD. Full HD, так? Так, так, так. В мене теж довго відносно від обробляє, якщо чесно. В мене довше. Що тут виходить? То Андрюха Зайвий був? Я жартую, я жартую. Так, ну давай ще раз, давай, мені сподобалось. Так, тактично зіграла. Слухай, ну як з флеєрами? Слухай, ти поняв? Ну да, да, да. Прям чітко розпланували. Але а, ми... я одного на даху поклав, і він нокнувся. Його поки цей піднімав. Ну, але він його не піднімав, щоб... він його не піднімав. Я вибіг на нього, я його застрелив. А, він зайшов в грузовік. Я не знав, що він в грузовіку. Я хотів сам заскочити в грузовік почекати, а він там вже стоїть, поняв. І вже все. Давай, за тобою, походу. Ну, то він був такий фіолетовий, фіолетовому білому. Так, той. Так, це він. А чи потім, потім передивимося. Чи він тебе вбив? Ні, ми потім передивимося. Це ж, походу, цей останній, напевно, був. Хіба ні? Це ж якраз останній він був, ні? Чи це ще був один? Ще раз. Це ж, походу, він останній був фіолетовий, ні? Ну, походу, так. Ну, я його добив останній. Я спорудив монголову, його вбив. Ну, то він був в грузовіку, він не піднімав свого тіпа. Я того тіпа вбив, застрибую в грузовік, а він там сидить. Ясно, що в нього вже була перевага, бо я поки вилазив, анімація, всі діла. Все, і він потім вискочив, бо там газ йшов. І ти його просто добив. Я просто знав, що він останній, поняв, я щось, ну, не подивився. Я бачу, як ти його добиваєш, я думав, що ти інший тіп, я думав, тобі ж треба буде тіпа в грузовіку завалити. Та-да-да-да. Я не бачив, скільки тіпів ще лишилось, я дивлюся так гарно, момент вистрибну на голову. Я тільки думав, блін, хай би він мене не побачив. Ні, в мінках щось є. В мінках щось є, якщо він не каже. Якщо тебе, звісно, зразу не вбили. Так. Да. Ти запустив що, то саме, да? Та-та, все правильно. Чи може давай... Ні-ні-ні, там вже 4 секунди, вже нормально. Можна cancel ще нажати? Ні-ні-ні, дякую. Ще досі можна нажати. Ні-ні, дякую. Та вже пізно. Саме гірше, що не було противогазу. А то взагалі, я навіть тому і не думав, що ми так довго досиділи, типу, бо ми вибігли дуже так дебільно. Сорі, бо
перебували, не чув, що говорив. Кажу, я взагалі думав, що ми не доживемо до кінця, бо ми вибігли дебільно і бігли по газу, по суті. Так, і плюс ще гірше, що не було противогазів. Газ підчимав, непонятно, куди було стрибати. А хто тебе стріляв, типа, коли ми вискочили, я так і не зрозумів. Вони і стріляли тебе? То вони і стріляли, тоді два тіпа. Одного я добив, я просто увільнув назад, і потім другий раз я його вже добив. А ти його на даху тіпа вбив, да? Він впав? Так, він на даху, я його на даху вбив, я не бачу. Добре, закинеш він скаву, подивитися буде реально. Так, закину. Просто там його тіммейт не дав його добити, він в мене стріляв, він перестріляв мене. Правильно зробив. Але теж якісь секунди, давай Кріса теж сів в цей. Та ясно діло, то тут багато хто так робить. Хтось рашить, ну треба вміти стріляти, треба мати гарний аїм. Да, гарну зброю, гарний скіл. Ну давай. Уп. Here we are. We got the green light, you're going to the war zone. Grab your gear and shoot, you're up in three. Enemy activity will be high. А я, короче, понял, я сижу на дюні. Ти першу бачив? Перший бачив, да. Я сижу, короче, там появляється один персонаж, і я втикаю такий. Блять, ну я десь його бачив прям один в один. І я такий, єбать, це ж мій скін був колишній в Warzone. А, да? Знаєш ти лисий тип? Знаєш, я грав такий в чорному костюмі і лисий, типа? Ну да. Я такий, єбать, оце його чітко зробили в колді, прям один в один. Ну він лисий, знаєш, його там волосся не треба робити легко. То я прям такий весь стрім дивився, типу як на себе, знаєш? Дуже-дуже дивне відчуття. Хорош. Давай. Пам'ятаєш, тут дуже мало часу. Так, я щось знайшов. Шукай батончик. Ти зможеш, я в тебе вірю. О, датчик серцебиття, єбанутись. Так, одна стріляють. Значить, дивись, отут стріляють. Ой, блядь, і отут стріляють. Тут досить близько. Кидаю пластини. А мене є, я вже взяв. Тут їх прям все дуже багато вже тепер накидали. Ну що, let's go. Там типа де я позначу. Флайер за канал. Флайер дуже за канал. Причому в нас був план Б. Оце я дуже люблю вообще, навіть по життю, коли є типа ще план Б. Тобто і в мене флайер, і в тебе флайер. Таке подвійний план Б. Я такий кайф. Тут проблема було його вистрілити, бо я не знав в який момент, знаєш, щоб це теж мене в той момент не коснуло. О, self-revive. Хорош. Так, то есть стреляються там само. Да, бачиш BVV. Бля, ти все шариш, ти всі туторіали передивився. Поки шманаємо. Нема сенсу відкриватися. Ящики ще візьмем. Так, пофіг, слухай. Чесно, така зброя досить непогана. То що тільки густа мені шкода. Ну, парки, так. Да. Ти скло? То я був розбив. Добре. Що ти та файно? Так. Тут близько вже тіпи, але має бути все. О, пресіжен. О, лудаут, братан! Я взяв лудаут. Маркер. Падай, пішли. Блять! Єба. Фу, впав нижче, слава тобі, господи. Поняв? Воно чуть на дах не впало. Я бачу, все нормально. Ми туди не йдемо, ми йдемо сюди. Маску, я цього разу хочу мати маску. Бо це для мене трохи цей. Страх. А в тебе в парках ГОС хіба? Да, конечно. Ти не взяв оцей, як воно називається, High Alert? Здається, воно краще. Я взяв Віто і то, походу. Ні, я взяв ГОСТа, мені здається. Коли ти маєш на High Alert, це коли тебе палять, да?
Та-та-та, клепали. Ні-ні-ні, тут не взяв. Я вибирав довго, я щось такий, ні. Ну це класно, що це. Шарі, але мене трохи, знаєш що? От, бачу, бачу, от. На даху. Перескакуємо, Олег, перескакуємо. Давай. Спокійно, Олег. Я поклав одного. Де, позначай зразу. А все, я вже все, був повністю. Ти на дах якусь виліз? Він на землі був. Значить на даху ще має бути. Ні, нема, на дачку нема. Може гост, але... Було два. Ні. О 30 метрів. Ось тут він сібався. От, бачу, от, на сусідній криші. Бач, позначив? Ну, не позначив, на мені карті. Давай, замикай, я його зараз тут замкну. Блять, я зараз йому присіжен, дам? Дав. Лізу на сходи. Дав, присіжен, зараз йду там піде, а я перескочу. Тебе ні? О, можу. Хорош, є. Чекай, мене хто зібанув, страшно. Я не розумію, що... Ні, може. Але ти кажеш, що мене снайпер їбанув згори. Я не бачу, чи тім вайп було, чи ні. Ну, по логіці мало бути. Треба. Чуєш? Біжимо далі. Олег. Треба с... Та-та-та, біжимо. Та-та, разом. Через лупу, якщо можемо. У мене є датчик, глянемо зараз. Датчику чисто. Датчик. 50 метрів справа. Справа, як ми біжимо. Справа 50 метрів є. Але не критично. Чисто. Знаю, скільки то правда, звісно, зараз вже. Дайте маски, підераси. Патрони. Блін. Ну хоч бери. Але візьми хоч бери, я хочу. Візьми датчик. Давай. Ще один, тут. Підняв. Лайер. Ще один. Ще один ящик. А, то пофіг на нього. Та ні, та ж куди. Найди як мінімум бабки. Все, хорош є. Страйкер. Ні, в мене краще. Я наверх. Чуєш, іди сюди, дивись на датчик. Там мені потрібен, як. З датчиком. Олежик. Біжу. Зараз ще з цього боку будуть бігти. Там де газ закривається. Давай, дивись. Датчик чисто. Добре, зараз будуть бігти. Давай, треба їх трошки посікти. Давай до мене, чуєш? Я тут, блядь, там. Давай, наверх. Тут класна точка. Та-да, супер. Так, ну чисто. Вот біжать. Але дали, вони за городом ближче зайшли, да. Пам'ятаєш, що на вишці може бути ще хтось. Датчик. Чисто. Супер. Може бути густо, так що. О! Бо стріляється, бач? Один на вишці стріляється. Нам знаєш, що треба? Нам треба таку зліва зайти буде. Отак. Та-та-та. Бо стріляє, от прям чітко фігачить. Та що, може, датчик? Май, датчик пуст. Супер. Виказав пригати, бо вже цей... Давай, погоджуюся. Знову маски, блять, нема. Просто кайф. О, і по лівому краю. І час дивися датчик, будь ласка. О, тут. Десь ось тут особливо. Так, чисто. Тіп, бачу, ліжок, все, бачу, молодці. Але ми рухаємося далі. Отут подивишся зараз, в трубі. Стріляють справа, прямо десь там. От, бачу, от вікні. І от тіп падає. У мене датчику нема. Ну тут далеко, бачу, от тіп. Давай подумаємо, що нам робити. Давай хоча б сюди перебіжемо, давай, так. Побігай. Все нормально. Ось ще один тіп впав до нього. Так, дивись на датчик. Бля, тут нема заходу. Давай. Все, чую тіпів. Олег за мною. Олег.
Я тут беру тебе. Вони зверху такі вражені. Зверху. Вова, вважай. Зверху. Я понял. Я так і думав. На дачку, да? Ні, я бачив лазер. Огібай. На дачку один тип, походу. Давай. Вот, бачу лазер, Давай, Олег, давай. Yeah. Все, минус. Я, все. Красавчик. Я всліпу стріляв, короче, якось так тяжко було, якщо чесно. Бля, я знову побачив, що тім байбер, ні. Я знову лазер, короче, поняв? Біжить. Чи це, не розумію звідки. Вона ще не зверху. Давай сюди. Тут двох боків можуть, Олег. Давай, тут дачик. Дивись, можемо сіти до кінця, Олег. Де 5 метрів? Може, давай піднімемося, сюди подивимося? Так, давай контракт візьмемо. Давай, але акуратно, Олег, акуратно. Радар. Positive ID on the bounty targets. Hunt them down. Кидаю. Все, розглядайся. От, дивись. Візьми, тут шея. Олег. Радар, ще хардрайт візьму. Беру. Давай, вот типы, вот тима и вот тима. Давай, Олег, все, мы сами, Олег, все, ебашим их до конца. Понял. Лешек. Наверное, высовывайся, короче. А, ну не на даху, я понял. Надо, чтобы снайпера не было. Вот тип біля нас, прям вот. Вот мы в зоне, Олег, все, працюем. Тут пусто біля. У мене є флешка, якщо що. Дві флешечки можна буде завалити пацанам. На датчик дивись зразу. Я би оцього прийняв зараз. О, снайпер. Бачив? Так, але не висовується, краще. Отут, та. Ні, я в ближньому бою, я не буду, я не маю в чим стріляти. Блять, забаркодуватися би, звісно. Мачем. Да. Маска, газ. Ууу, взяв маску, братанчик. А ми в зоні, пофіг. Та ну, слухай, ще прийде час. Чуєш? Давай, я хочу другу топу де. Давай, погнали. І в мене є флайер знов. Дивись, позначаю. Раз. Так, 6 метрів. Ідуть. Зліва. Зліва йде, де, чую. Мінус. Хорош, Олег. Як я сліпуху кинув йому, нормально? Так, хорош. Якщо би ти не кинув, я би здох. Якщо б я. А я себе трошки засліпив, звісно, але. Олег. Тип скаче на нас. Олег. Олег, біжать. До мене, Олег. Олежик, відходь. Посмотри, Іван. Олег, де ти є? А, внизу, да? Сім тіпів. У мене ще є. Дивись, якщо я умру, піднімаю мій флайер, добре? Стріляються. На дачку, дивись, на дачку. Олег, на дачку. Шість тіпів. Олег, чотири тіпа, дві команди. А ні, 10 тіпів, що я говорю? Господи, боже мій. Все, по газу, Олег, по газу. Під нами. Все, забігуй, добре. Олег, не пхайся, Олежик. Понял. Все, приймаем. Минус. Красава. Все, по газу, зона. Олег, мы мусим брати. 8 людей. Як може бути тут 8 людей, вообще не їбу. О, тут тип. Минус. Є, хорош. Піднімаємося. В мене, якщо що це є, в мене є ще противогаз. Олег, 6 людей. Дивися, отут, зараз виходимо через ті двері. 6 людей, Олег. Олег, 5 людей, Олег, 3 людини. Спокійно. О, все. Один тип. Є. Братан, ну це просто піздец. Ну ти красавчик, ти там настріляв просто, я не знаю скільки. Я б на підтримці, коротше, був. На спокої. Ну, короче, все, я спати, бо нема сенсу, не бачу суперника, якщо чесно. Понял. Я жартую, лишай. Там Андрюха вже чекає. А, окей, гуд.